Умовна вартість одного літака f 35 а в комплексному контракті для Чехії може складати 234 мільйони доларів за один літак, що виявляється у півтора рази вищою в порівнянні з минулим роком, коли Чехія розглядала можливість обміну своїх літаків грипа на останню версію шведського літака. Ціни на військову техніку стрімко зростають внаслідок російської агресії проти України, і вартість винищувача F-35 не є винятком. Рішення про закупівлю Чехією 24 літаків F-35A разом зі супутнім обладнанням, запасними частинами, наземним обладнанням, навчанням та обслуговуванням було оголошено Агентством з оборонної співпраці США ДСЦА. Загальна максимальна вартість контракту становить 5,5 мільярда доларів це означає, що вартість одиниці складає 234,16 мільйонів доларів за один літак. На порівняння, Фінляндія у грудні 2021 року закупила 64 літаки f 35 А за 10 мільярдів євро, що складало приблизно 156 мільйонів євро за один літак або близько 170 мільйонів доларів. Різниця в ціні між контрактами кінця 2022 року та середини 2023 року становить 1,37 рази. Ця різниця у вартості стосується лише умовних показників. За додатковою зброєю Фінляндія замовила більше високоточних бомб, ракет, повітря-повітря, крилатих ракет і наборів для бомб, ніж Чехія. У оголошенні ДСЦ зазначено, що загальна вартість контракту може бути зменшена в залежності від остаточної угоди. Незважаючи на це, динаміка зростання цін на військову техніку є дуже очевидною. Важливо відзначити, що Німеччина у грудні 2022 року отримала дозвіл на закупівлю 35 літаків f 35 а в комплексному контракті за 8,4 мільярда доларів, що визначило ціну одного літака f 35, а на рівні 240 мільйонів доларів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Це буде Україна.